Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде за мною. Всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, брати-семінаристи, дорогі катехити, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Невід'ємною частиною свідомості сучасної людини є таке собі вірування, а радше, скажемо, навіть культ людської сили. Протягом минулого століття здавалося, що людина щораз то більше стає всесильнішою, входить в таїнства того Всесвіту, його досліджує, панує над землею і над небом. Людина вважала себе саму всемогутньою. І той культ власної людської сили спричинив дві жахливих світових війни в минулому столітті. Але й сьогодні, навіть у нашому суспільстві, дуже часто сила, часом брутальна сила, сила, яка зневажає і Бога, і ближнього, вважається найуспішнішим інструментом політичного, соціального чи геополітичного будівництва. Але серед того світу, де культ людської сили виноситься на престоли суспільного життя, ми з вами, християни, поклоняємося чесному і животворящому Христу Господньому. Ми, християни, і сповідуємо культ не людської, але Божої сили. Сили, яка справді може перетворити саму людину на кращу. Сили, яка може піднести людину з її рабства, гріха і смерті. Ця сила Божа, яка об'явилася на Христі, в розп'ятому нашому Спасителеві, є сила любові. Тому то Христос каже, хто хоче йти за мною, цебто той, хто хоче справді досвідчити повноту сили Бога і людини, повинен вміти сказати собі «ні». Відректися себе самого означає припустити, відкрити свою власну душу і серце до діяння Божої сили. Взяти на себе свій хрест – це означає прийняти ту особисту історію спасіння, яку Господь Бог чинить з нами. Відкрити силу Божу, яка проявляється і діє в моїй власній життєвій особистій історії. Історії нашого народу і нашого суспільства. Поклонятися розп'ятому означає і сповідувати культ сили Божої. З нього черпати, брати цей хрест, який є знаком перемоги, джерелом сили і мудрості Божої, яка відкривається людині. І йти за Христом, означає не стояти на місці, не робити з наших особистих обмежених проблем, проблем космічного характеру, рухатися вперед, іти за Христом від смерті до життя, від рабства до свободи. Хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене і Євангелія, той її спасе, каже Ісус Христос. Я одного разу цими словами закінчив недільну проповідь. І до мене підійшла одна жінка-вчителька, дуже збентежена цими словами, кажучи,
Чи ви часом не помилилися? Як можна хотіти погубити власну душу? А що означає справді спасти те, що ми називаємо моєю власною особистою душею, моїм життям? Я подякував цій жінці за запитання, але сам глибше замислився і зрозумів, що для нас з вами, людей третього тисячоліття, спасти власну душу дуже часто означає культ насолоди, жити у власне задоволення, будувати такий спосіб власного життя, який у центрі моєї уваги ставить моє власне «я», заставляє тоді увесь світ кружляти довкола мене, і мою родину, і моїх сусідів, і весь світ. Тоді людина стає справді жорстокою до всього того, що її оточує. Але саме найгірше, що так догоджаючи собі, вона руйнує себе. Вона себе відмежовує від Бога і від ближнього. І ніколи не зможе догодити собі, бо насолоди їй буде завжди мало. Така людина завжди буде відчувати, що вона ніколи не досягнула мети свого життя. І тому Христос такій людині, яка стає рабом власної насолоди і поході, каже: скажи собі «ні». Погуби свою власну похоть і бажання. І тоді ти спасеш і себе, і всіх тих, які є поруч. Бо яка користь чоловікові, який здобуде цілий світ, заставить обертатися довкола себе вселенну, але занапастить власну душу? Спасти свою душу може той, хто живе не для власної насолоди і задоволення, але вміє любити Бога і ближнього. Тому для нас з вами, для того, щоб ми могли спасти свою душу, порятуємо ближнього, увійдімо в його життя, в його проблеми. І так, як на хресті Спаситель взяв на себе життя цілого людства, переймімося ближнім. Народна мудрість каже так: хочеш помогти собі, поможи ближньому. І тоді врятуєш свою душу. І це є те Євангеліє, задля якого вартує погубити власну душу, щоб її врятувати і отримати життя вічне. Сьогоднішнє Євангеліє закінчується дуже цікавими словами. Христос дивиться на людей, які його слухають, і каже до них: є між вами такі, які не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Небесного, яке приходить у силі. Я можу сьогодні повторити до вас ці слова. Чому? Бо сьогодні, на закінчення цієї божественної літургії, ми будемо вручати канонічну місію катехитам нашої архієпархії. Іншими словами, тим мирянам, які належним чином приготувалися для того, щоб навчати істин християнської віри, ми сьогодні будемо посилати у світ, щоб вони навчали любові Бога і ближнього наших дітей, молодь і старших. Ви будете бачити післанництво до апостольського служіння, силу поширення Царства Небесного, яке Христос заповідав своїм учням. Бо всемогутня, самозакохана, сучасна людина, яка вміє читати і писати, знає буцімто все про світ, не знає правди про себе.
бо не знає правди про Бога. І ось сила Царства Небесного полягає в тому, що світ починає просвічуватися хресною силою Божої любові через ділення віри. І тому сьогодні я хочу подякувати усім катехітам, зокрема нашої архієпархії, які допомагають єпископам і священикам навчати Божий люд істин християнської віри. Це є знак поширення усилі і присутності сьогодні між нами Царства Небесного. А всім вам хочу побажати досвідчити у своєму власному житті реальну і діяльну присутність спасаючої сили Божої. Що ми не є покинуті, ми не є сам на сам із нашими негараздами, з бідою нашого життя, з тими труднощами, які переживаємо. Царство Небесне є близько. Це слово, яке нам посилає сьогодні Господь, коли святкуємо свято Воздвиження чесного і животворящого Христа Господнього. Амінь. Слава Ісусу Христу!